Ну що ж, друзі, рубрика «Спорт» нарешті дісталася і до нашої студії. Йога – це комплекс і духовних, і фізичних вправ. Але одразу асом у цій справі ви 100% не станете, для цього потрібні роки і роки тренувань. Але все ж таки, якщо вас це зацікавило, потрібно з чогось починати. Саме тому до нашої студії завітала Юлія Коновалова, інструктор з хатха-йоги. Доброго ранку! Доброго ранку! Ну що ж, сьогодні я буду цим от жирним мужиком, який нічого не хоче робити, і я сьогодні Денис, буду як... Денис, ти на себе, будь ласка, не наговарюй. Денис сьогодні мені допомагає і запам'ятовує, щоб пізніше я ці вправи робила і нічого не забула. А я буду як справжній радіоведучий сидіти за столом і коментувати для вас, друзі. Ну що ж, сьогодні ми зробимо такий невеличкий екскурс у початковий курс йоги, і ми зібрали для вас декілька вправ, які зможе повторити кожен. Ну, або принаймні майже кожен. Ну, давайте перевіримо, чи спробую і чи зможу повторити це я. Так, сьогодні Світлана буде нашою підопічною, тому наблюдайте за нею, так, спостерігайте, а мене просто слухайте. Ну що, поїхали. Тоді перша вправа. З чого ми маємо розпочинати? Ми повинні розпочати нашу практику з того, щоб розігріти наші сустави. Так, щоб нічого не потягнути, правильно? Нічого не потягнути, нічого не розтягнути. Запам'ятати лише головне правило, що це практика кожного. Він відповідає за те, що він робить на коврики. Ну, в принципі, у будь-якому спорті потрібно спочатку розігрітися. Розігрітися, а потім вже переходити до практики йоги. Для початку ми розминаємо зап'ястя. Прокрутити декілька разів в одну сторону, декілька в іншу. Після цього ми розминаємо лікті. Так. І після цього... ще трішечки. Скільки разів потрібно ось так розминати руки наші? Якщо ваша практика займає приблизно 45 хвилин, ви повинні на розігрів використовувати приблизно... 45 хвилин – це небагато? Якщо для лінивих спортсменів. Це не набагато, це мінімум, на що повинна тратитися йога. Ще трішки ми розминаємо наші коліна. Можливо, є групи м'язів, яким слід приділити більшу увагу? Головна увага – це повинна бути у усій практиці йоги – це наша спина. І для цього найбільша кількість вправ розрахована на нашу спину. Після цього ще декілька разів ми прокрутимо тазобедерними суставами одну сторону в іншу. Якщо... Щоб все розігрілося, правильно? Так, якщо людина не може... спіймати баланс, вона може за щось притриматися, це не страшне. І після цього ми вже переходимо, так скажемо, до базової асани в йогі, це собака мордою вниз. Ми опускаємося на ковір. І після цього... Ой, я вже хотіла в планку полізти. Ні-ні-ні, ми максимально вдавлюємо ладоні в наш карімат, в підлогу, так? В підлогу. Стараємось притягнути п'ятки до пола. Пальці ой, друзі, ніг, коліна то тягнуть. Пальці ніг ми розвертаємо вовнутрь і по можливості толкаємо наш живіт до передньої часті бедер і намагаємось глибоко дихати у цій асані. Ну що, Світлано, як тобі? Ой, ти знаєш, краще виходить? Полежати на дивані, поїсти пельмешки, але спорт, фігура, все моє. Ой, як я тебе розумію. Після цього ми, що ми опускаємо далі коліна, на коліна. До полу. Наші зап'ястя повинні бути під плечима. Це вже і інша вправа, так? Це називається кішка. Ми прорабатуємо наразі мишці спини, дихаємо. А дихати потрібно носом? Видих. Так, ми повинні дихати тільки через ніс. Я не спеціаліст, але, якщо чесно, з чуючої точки зору все схоже на тверк. Хто знає, откуда він пішов. І знаєш, ми це питання ще не досліджували. Після цього ми переходимо у планку.
відірваємо коліна від пола. Стараємось не прогибатися в спині, не завалювати її. Здається, я не завалююсь, колего. Чи завалилась? Трішки повинно. Слі ганцюхи живуть в себе. Та він в себе, то футболочка. Погляд наш трішки вищий, ніж руки. Ми повинні тримати нашу шию та позвоночник в одній лінії. До речі, кажуть, що планку потрібно тримати десь секунд 40. Далі вже мишці не діють. Вони просто звикають і... Якщо хочете, ми можемо спробувати. І наразі ми переміщаємося в собаку мордою до гори. І потягнулись до сонечка. Сонечка. Або до ламп, відталкуємося від пола. Ладоні, відтягнемося, Маша мені ручками. І відриваємо коліна ще від пола. Ого, тепер вправо стає набагато складнішою, так? Денис, ти можеш спробувати? Грудь вперед. Не цього разу. Плечі вниз. Дихаємо. А дихати складно. І знову переходимо у собаку мордою вниз. А пільміші будуть? Це вважається асана для того, щоб віддохнути, відпочити трішечки. Ага, тобто це використовується для того, щоб відпочити. Щоб дати м'язам відпочити. Ага, ось ну, не знаю, мене, ти знаєш, я тут вже їду трішечки, мені здається, що я скоро тут просто лягу. Подивилися вперед на руки і підходимо до рук. Робимо вдох і з видохом відпускаємося вниз. Ми маємо асані опускатися близько до колін, чи як? Ми повинні, головне в цій асані – це держати рівною спин. Ми повинні, можна відтолкнутися руками, тримати себе над колінами і толкати себе вперед. Ну все, тепер в мене буде крута спинка, осанка. Ми повинні, можемо зробити вдох і з видохом знову відпуститися вниз, взяти себе над локтями. За лікті, так? За лікті, трішечки вище. І витягувати свою спину донизу. Ну, більше тягнуть зараз під колінами. І трішки вище. Розумієте, у цій асані це головне розслабити голову, спину, плечі. Відпустити всі проблеми, ти краще ми казали про духовне. Так. Щоб спина працювала сама під своєю тяжістю. Опускаємо руки. І робимо вдох вверх. Потягнулися. З видохом відпускаємо ручки намасте. Наразі робимо асану, яка називається дерево. Ми беремо себе за ліву стопу чи праву. А, ну так. Буває. Ви стовідково бачили ось цю асану, правильно? Я правильно кажу? Так. Це називається дерево. Дерево. Як я. Головне, щоб ваша стопа була не на коліна. Тому що щоб це травма небезпечна, так? Так. Щоб ви опиралися трішечки вище. Якщо це вам, ви не можете це зробити, ви можете залишити стопу нижче, ніж коліна. Але а головне, чим це небезпечно? Це може бути травма коліна. Нам, ми повинні дуже з ними лагідно поводитися, бо травма коліна дуже небезпечна. Що ж, друзі, дарую вам лайфхак. Ось так ви можете тримати свою ногу. Називається ця асана, так? Асана. Асана. Асана – дерево. І, наприклад, чистити картоплю. Дуже зручно. І наразі міняємо. Змінити нашу ножку. Ручки намасте. Дихаємо. Не забуваємо, головне – це дихати. Дихаємо носом, робимо глибокий вдих та видих. Відпускаємо ножку вниз. І можемо ще зробити одну, трішечки вважається це більш силова асана. Стопи ми ставимо паралельно друг другу під нашими тазобедреними суставами. На вдохи ми тягнемося вгору, робимо вдох і з видохом підсаджуємося в стульчик. Ага. Асана ось називається так, дівчатка, які качають свої спіднички, я так розумію. Спіднички, сіднички. Сіднички. Щоб носити спіднички.
Ці асані ми повинні трішечки підкручувати таз під себе, щоб спина що була... Що ти там, колега, казав про тверк? У більш розслаблено. Та я бачу, що тверк взагалі віддихає, порівнюючи з йогою. Робимо вдих з видихом. Підіймаємось угору. І зробимо ще асану, сидячи на підлозі. Опускаємось вниз. Головне, щоб опуститися гарно, а не з грацією картопельки. Ще важливо в асанах йоги, коли вони робляться сидячи, сидіти на сідалищних костях. Угу. Навіть є така шутка, що коли йог заходить в трамвай, он садиться і достає ягодиці з-під себе, щоб сидіти на сідалищних костях. А ми ділаємо вдох. Дістали, присіли. І що робимо далі? Вдох. З видохом ми опускаємося вниз. У цій асані головне тримати рівну спину. Ми можемо тримати себе чуть вище і тримати рівну спину. Якщо у вас виходить тримати спинку рівною, ми можемо можливо, взяти себе за п'яти. Це як на уроках фізкультури в школі. Перевіряємо себе на гнучкість. Так. То гнуся. Асана називається падатанасана. Ой ти, господи, скільки нових слів я сьогодні вже дізналася. Головне їх використовувати тільки в йозі. Добре. Бо інколи люди не розуміють, про що ти. Так, скільки так потрібно тримати? 3-5 хвилин. Ого. Достатньо серйозний час. Вже хвилина десь пройшла. Ми підіймаємось. І на кінець ми зробимо таку гарну асану. П'ятки ми ставимо поряд з друг другом. Ручки намасте. Асана баланса. І на вдохі потягнулися догори. Асана балансу. І тягнуся я знову ж таки до сонечка. До сонечка. Це головна енергія. Ну і наскільки я розумію, йогою краще займатися на свіжому повітрі. Обов'язково. Знаєш, що я тобі ще скажу? Головне ще потім піти в душ. Так. Ну, звісно, не 45 хвилин. Але, друзі, я думаю, що сьогодні ми потягнулися нормально, якщо повторювати ось ці всі вправи. То, в принципі, у вас і фігурка буде до літа, і не тільки до літа файною. Ну і з таким базисом буде не соромно прийти, принаймні, на перше заняття так точно. І я впевнений, якщо ви зможете це робити вже на першому занятті, вам просто будуть аплодувати. А ще якщо ви запам'ятали всі ці слова, які використовувалися, ну це просто взагалі шик. А мені найбільше сподобалося ось асана дерево. Вона крута. Ну, виглядає дуже гарно, принаймні. А мені ось, Юлія, цікаво, а як прощаються йоги? Йоги прощаються так, як і вітаються. Намасте. Намасте? Що означає намасте. Це слово? Чи є його якийсь переклад взагалі? Все божественне во мне приветствую, все божественне в тебе. Ого, це така ось велика так. Фраза одним словом, її можна перекласти. Так. Цікаво. Що, колего, намасте. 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 Юлія, намасте. Намасте. Намасте.